Доброї ночі, Україна! Я вітаю вас у шоу «Алло, мільйон» і я її ведуча Наталія. Сьогодні вночі на протязі 45 хвилин ми будемо разом. Я переконана у тому, що сьогодні хтось із вас все-таки стане мільйонером. Лишайтеся, будь ласка, з нами. Ні в якому випадку не перемикайте. Ви можете запитати, що потрібно зробити задля того, щоб стати мільйонером. Я вам відповім. Нічого складного, лише просто зараз. Ви маєте зняти слухавку і набрати номер 8-900-119-11-11. Після цього ось тут поруч зі мною ви бачите 9 літер. За кожною із цих літер прихована якась цифра. У разі, якщо ви зателефонували і, скажімо, відкрили літеру А, і там буде одиниця, тобто непарне число, ви вже переходите до другого ходу. Тобто, та людина, котра підряд відкриє 5 непарних чисел із 9, отримує мільйон гривень, а можливо, навіть і більше. Слухайте мене уважно, я пояснюю вам дуже-дуже чітко, дуже охайненько всі правила гри, щоб усім було зрозуміло. Наприклад, зателефонувавши називає літеру, як я вже казала, літеру А. Ми її відкриваємо і бачимо там одиницю. Я буду вас вітати, тому що ваш виграш складає 1 гривню, плюс до цієї 1 гривні я пропоную вам 200 гарантованих гривень. Тобто 201 гривню ви можете забрати у разі, якщо ви вибуваєте із гри. І якщо ви приймаєте рішення лишитися у грі, то ми переходимо до другого ходу. У другому ході ви називаєте наступну літеру. Ну, скажімо, літеру Б. Якщо за літерою Б приховується, скажімо, п'ятірка, ваш виграш складає 51 гривню, і я знову буду вас вітати. А у другому ході я запропоную вам 500. 500 гарантованих гривень. Отже, 551 гривня – це і буде ваш виграш. Ви маєте приймати рішення або лишити гру, або лишитися у грі, ризикувати і стати мільйонером. Лишайтеся з нами. Далі буде ще більше. Телефон.